Камери відеоспостереження допомогли впіймати злочинця. У селі Оженин Острозького району чоловік встановив на своєму магазині камери відеоспостереження. Сигнал про те, що відбувається у закладі, відразу надходить на домашній комп'ютер власника. Одного дня камери зафіксували непроханого гостя. Нещодавно ввечері до приміщення проник один зловмисник, намагався скоїти крадіжку. Він розбив молотком вікно і намагався скоїти крадіжку. Власник магазину відразу помітив рух у своєму магазині на екрані комп'ютера, після чого чоловік прибув до свого магазину, затримав зловмисника, а тоді вже викликав працівників міліції. Зловмисником виявився 40-річний місцевий мешканець. Наразі проти нього відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням у житло. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років.